темі сьогоднішньої підсекції гіполіпідемічної терапії моя доповідь, напевно, найбільш дискусійна. Вже ні в кого не виникає сумнівів про те, що рівень ліпідів і рівень кардіоваскулярних подій, чи захворюваності, чи смертності щільно пов'язані між собою. Однак у багатьох попередніх доповідях ми почули, що не всі питання тої терапії дотепер можна вважати вирішеними. І, зокрема, ми маємо розглянути якісь ще інші шляхи покращення гіполіпідемічної терапії. Абсолютно не зменшуючи доцільності призначення статинів чи їх важливості, я хочу нагадати вам просто про ті препарати, які ми зараз відносимо до гіполіпідемічних препаратів другого ряду. В першу чергу це є секвестранти жовчних кислот, це є фібрати, це є нікотинова кислота, омега-3 полінезасичені жирні кислоти і езетиміб. Секвестранти жовчних кислот. Препаратів є досить багато: холістирамін, холістипол, квестран, холістирамін, дівстирамін, холістан, епокол. Механізм їх дії є точкою прикладення у кишківнику. Вони переривають природну рециркуляцію жовчних кислот, збагачених на холістирин, зв'язуючи їх в кишках, підвищують їх екскрецію. І це приводить до того, що в печінці зменшується синтез холістирина і, відповідно, вміст холістирина внутрішньої печінці. Крім того, вони зменшують смоктування холістирина з їжі, які не ходять. Кому секвестранти жовчних кислот є найбільш показані? І коли вони є найбільш показані? В першу чергу тоді, коли є холістаз для зменшення свербіжу. В другу чергу – це тоді, коли нема вираженого підвищення тригліцеридів. Тобто при гіперліпідемії другого типу. Кому? Пацієнтам з холістатичним свербіжом, годуючим матерям, дітям, прошу звернути увагу, що це препарати, які дозволені застосовувати для дітей, і пацієнтам з відсутністю закрепів. Тобто в цей ранг відносяться ті пацієнти, можливо, з ураженнями печінки. Фібрати, препарати Ліпікард, Ліпофен, Трайкор – це препарати, які дуже давно використовуються з метою гіполіпідемічної терапії. Механізм їх дії або точкою прикладення, точніше, є ліпідцити. Вони активують рецептор PPAR, який активується проліферуючим фактором пероксисом альфа на адипоцитах, активують ліпопротеїнову ліпазу і тим активують метаболізм в адипоцитах. Коли показані фібрати? Фібрати показані, коли є висока гіпертригліцеридемія. Фібрати показані в дуже важливому стані інсулінорезистентності. Ми знаємо, інсулінорезистентність – це є основа формування метаболічного синдрому. І фібрати показані при гіперліпідемії другого, третього, вибачаюсь, четвертого, п'ятого типів. Яким пацієнтам? Тим пацієнтам, які не приймають статини або статини протипоказані, тим пацієнтам, які мають подагру, гіперурікемію, тому що вони мають одну з дії зменшення рівня сечової кислоти, пацієнтам з цукровим діабетом, з метаболічним синдромом ожирінням і пацієнтам без каменів жовчного міхура. З каменем фібрати не є найкращим препаратом. Найстарішим гіполіпідемічним препаратом є нікотинова кислота. Препарати нікотинова кислота сама безпосередньо – ніацин, ніаліп, вітамін, ПП. Це найдешевший гіполіпідемічний засіб, але точка його дії також є адіпоцит. Він пригнічує препарат нікотинової кислоти, пригнічує ліполіз у жировій тканині. Внаслідок того прекурсори тригліцериди не поступають в печінку, відповідно печінка не синтезує або синтезує в меншій кількості ліпополісахариди дуже низької густини. І це зменшує ендотеліальну дисфункцію і схильність до тромбозу. Коли нікотинова кислота є засобом вибору, коли є гіперліпідемія, незважаючи на те, що це найстаріший відомий препарат, однак такі чіткі показання до його застосування на сьогоднішній день ми не маємо, або це, напевно, більш важливо, коли пацієнт не може приймати статини.
Яке важливе зауваження, що нікотинові кислоти похідні треба приймати пацієнтам, які не мають порушень вуглеводного метаболізму, а тому що вона може викликати порушення толерантності до глюкози і погіршити вуглеводний обмін. Крім того, слід пам'ятати, що нікотинамід, це, я думаю, вам відомий похідний нікотинової кислоти, він не має зовсім гіполіпідемічної терапії, тому замінити нікотинову кислоту на нікотинамід неможливо. А нікотинова кислота позитивним її моментом є те, що вона має судинно-розширювальний ефект, але цей ефект не розповсюджується на церебральні судини. Омега-3 жирні кислоти, препарати, я тільки хочу сказати, звернути вашу увагу на український ТЕКОМ, російський Канола і ковід і іноземні Максера, Омега-3, New Life і так далі. Їх є зараз досить багато. Механізм дії омега-3 кислот – це конкурентні антагоністи арахідонової кислоти. Я думаю, ви знаєте, що арахідонова кислота – то є субстрат синтез простагландинів, тромбоксанів, лейкотрієнів у складі фосфоліпідних мембран. Кому омега-3 найбільше показані? Вони показані тим пацієнтам, які мають потребу в інтенсивній і м'язеві і психічні діяльності, тобто для тих, хто дуже сильно, дуже активно, інтенсивно працює. В першу чергу, безумовно, це спортсмени. Крім того, позитивним моментом є те, що вони збільшують чутливість до інсуліну, відповідно показані при інсулінорезистентності, можуть застосовуватися дітям і також слід враховувати, що пацієнтам, які не мають закрепи, призначаються ті препарати. І останній препарат в лінійці гіполіпідемічних препаратів другого ряду – це езетімів. Це відносно новий препарат 2002 року, який зараз проходить своє накопичення клінічної даних по його застосуванню. В доповіді Марини Миколаївни він вже звучав в комбінації із статинами. Цей препарат пригнічує абсорбцію холестерина в кишках і, відповідно, тим зменшується рівень холестерина. Коли езетіміб показаний? В першу чергу, за недостатнього ефекту статинів, коли статини не переносяться, і в випадках первинної гіперхолестерини. І також, знову ж таки, те саме зауваження, що езетіміб – це запит вибору, препарат вибору для препаратів, які, для пацієнтів, які не мають закрепів, і для пацієнтів, які не мають печінкової дисфункції. Та комбінація, про яку Мар'яна Миколаївна казала, езетіміб статином, в дослідженні НХАНС вона не показала такого значного росту, але зараз це перевіряється і подальше використання, напевно, накопичення даних дасть можливість поставити езетіміб на то місце, яке він має займати в арсеналі гіполіпідемічних засобів. Крім того, гіполіпідемічні дії мають ще багато досить препаратів. Це рослинні гіполіпідемічні препарати, в першу чергу препарати діоскореї кавказької чи японської, похідні ламінарії, похідні чесноку, я думаю, ви про це знаєте. Тут сьогодні роздають рекламні продукції ще рослинних препаратів. Еналаприл, Марина Миколаївна сьогодні розказувала, має гіполіпідемічну дію. Урсодезоксихолєва кислота, Євген Якович розказував, має також гіполіпідемічну дію. Професор Журавльова, альфа-ліпоєва кислота, має гіполіпідемічну дію. Тобто препаратів такої дії досить багато, але вони, ті препарати, оці препарати, я вже собі би дозволила, хоча це не є такою стандартною, але їх об'єднати в гіполіпідемічні препарати третього ряду, які, як правило, вже ефективні у комбінаціях. Таким чином, гіполіпідемічні препарати дуже добре в другого ряду, коли вони застосовуються у комбінаціях. Найбільше доцільними комбінаціями є секвестранти з статинами, езетиміб з статинами і секвестранти з нікотиновою кислотою. І не
доцільні комбінації – це фібрати і статини, і нікотинова кислота і статини. Тому що ймовірність міопатії в тих випадках значно підвищується. І підсумовуючи гіполіпідемічні препарати другого ряду, я хочу показати, оце от точки прикладення тих гіполіпідемічних препаратів. Статини – точкою прикладення є печінка, секвестранти, жовчні кислоти, зетиміт – точка прикладення кишківник, фібрати, нікотин, нікотинова кислота, адіпоцити і омега-3 жирні кислоти, екстрапечінкові тканини. Тобто комбінуючи ті три препарати і вибираючи ті препарати і знаючи їх точки прикладення, точки їх дії, ми все ж таки можемо посилити ефективність гіполіпідемічних препаратів і знизити ризик кардіоваскулярних судин. І дякуючи за увагу, я прошу поглянути, як кристали холестерину подібні на скелі Ісландії. Дякую.